Мої вітання усім нашим телеглядачам. В ефірі програма «Діалог». І сьогодні ми говоримо про журналістику в усіх її проявах. Ну і наш сьогоднішній гість – це Іван Грагонич, головний редактор видання PMG.ua. Ну і нещодавно ви відзначили такий потужний ювілей, не тільки видання, а й газети «Панорама». Розкажіть більше трішечки про це. Вітаю вас. Дякую, по-перше, за запрошення. І дійсно, 7 грудня ми відсвяткували 75 років газеті «Панорама». Це найстаріший україномовний тижневик, який на сьогоднішній день діє в Закарпатті. Це визначна дата, повірте, тому що за нею стоять величезні зусилля групи людей, які працювали з року в рік, не покладаючи сил для того, щоб виходило це видання. Колись воно було засновано 7 грудня ще 1945 року під назвою «Прапор перемоги». І фактично от якось воно існувало, жило було, розвивалося і змогло дійти до нас у такому стані, от як газета «Панорама» із таким значним багажем, а це понад 10 тисяч випусків, це мільйонні наклади, це сотні тисяч історій, дуже багато різного, яке відбувалося за цей період часу в газеті і тому подібне. Окрім того, в нас цього року була ще одна дуже значна дата. Це 10 років з дня заснування сайту, який спочатку називався «Панорама Мукачева», а згодом шляхом ребрендингу отримав назву PMG.ua – «Панорама Медіа Група». І от таким чином якось так співпало, що дві дати ми святкували в один рік. Наскільки мені відомо, журналістика – це така сімейна ваша справа. Напевно, в дитинстві в тебе не було думки зайнятися чимось іншим. Чи все ж таки була така думка? Чесно, часто запитую це питання. І готуючись до цієї розмови, завжди думав собі, а яким чином, чому я почав займатися журналістикою? І от нещодавно був в міському архіві, шукав там різні матеріали з «Прапору перемоги» і побачив, як у 70-х роках мій дідусь дописував газету «Прапор перемоги». Потім батько загорівся от таким захопленням дідуся і так само почав займатися журналістикою. І, відверто кажучи, ніхто не заставляв мене йти їхніми стопами. Але так сталося, що три покоління журналістів, які працюють в «Прапорі перемозі» «Панорамі». Напевно, гени все ж таки зіграли свою роль? Я думаю, точно. Відчуваєш щось таке з бажання дізнавати щось нове постійно, якусь вишукувати інформацію? Є таке постійно? Так, і я скажу, що, напевно, це перше і найголовніше, заради чого ти працюєш у сфері журналістики. Тобто, це та сфера, яка ніколи не дасть тобі розслабитися. Ти постійно мусиш бути в тренді, ти постійно мусиш слідкувати за інноваціями. І це найважливіше, тому що, в принципі, ті журналісти, які трошки випадають з цього всього, вони втрачають перші місця і, відповідно, втрачають аудиторію і увагу читачів. Можна сказати, що ти досить давно в журналістиці. Якщо порівнювати, скажімо, кілька років тому, 5, можливо, навіть більше, що змінилося? Подача інформації, можливо, зацікавленість читача, можливо, вони починають цікавитись чимось іншим, ніж раніше. Що змінилося? Ну, дивіться, насправді журналістикою я вже свідомо займаюся останні 14 років. Тобто з того моменту я почав якось цікавитися медіа активно, допомагати, розвивати і тому подібне. І скажу так, що коли в 2010 році ми з однодумцями започатковували сайт «Панорама Мукачева» і підходили до тих же рекламодавців, пропонували рекламу, то вони дуже дивувалися. Вони казали, в інтернеті? Для чого нам? Тут же паперова ера, всі читають газети. Скажімо, зараз, коли ти пропонуєш варіант і друкованого засобу масової інформації, і електронного, то, звичайно, інтернет переважає. І це найважливіше. Ну і друга, дуже важлива, ключова річ – це те, що ми живемо в цифрову епоху. І більшість новин ми дізнаємося з соціальних мереж, з Фейсбука, Інстаграма, Телеграма, будь-яких інших каналів, якими можна донести інформацію до читача. І в такому контексті, звичайно, газети втрачають. Але найважливіше, і це стосується передусім Закарпаття, це те, що є поціновувачі друкованої преси. І це найважливіше. Тобто є ті люди, які роками, десятиліттями виписують газети, читають, аналізують, і для них це важливо. Це, як на мене, це важливо, адже це вміння людини читати і аналізувати інформацію. Тобто, чим відрізняється інтернет і друковані медіа? Передусім тим, що в друкованих медіа це завжди перевірена, досконала інформація аналітичного змісту. Це дуже важливо. Чи не думаєш, що в якийсь момент часу все ж таки друковані видання відійдуть в минуле? Чи все ж таки вони будуть жити ще довго-довго-довго? Яку би ти дату назвав, через скільки років вони можуть відійти в минуле? Чи взагалі цього ніколи не станеться? Ви знаєте, десь у 2012 році спілкувався з колегами, і тоді вони мені так переконливо заявили, кажуть, у 2017-2018 році друкованих медіа більше не буде. І насправді, з однієї сторони, це лякало, тому що, ну, як так не буде?
А де вони всі перейдуть в онлайн? Як ми бачимо, на дворі 2020 рік, звичайно, засоби масової інформації в час пандемії дуже сильно постраждали. І дуже багато друкованих видань, в тому числі місцевих газет, вони припинили своє існування. От цей рік, на жаль, для багатьох буде останнім. І я відверто скажу, що попри це все, я переконаний, що навіть час кризи – це час для можливостей. Тобто, якщо ти вправно знаходиш свого читача, доносиш ту інформацію, яка йому потрібна, то я не думаю, що буде проблема. Ти знайдеш свою нішу і ти зможеш працювати. Тобто я не впевнений, що це буде, там, скажімо, до 2040-го або до 2050-го року. Але те, що засоби масової інформації друковані будуть існувати, це факт, виживуть лише найсильніші. Ті, хто зможуть адаптуватися до сучасних умов. Можливо, комусь просто хочеться зранку відчути ось цей запах свіжої газети, так само, як з книжками питання. Хтось віддає перевагу електронним книжкам, а хтось все ж таки купує книжки, і так само вони не втрачають популярності. Я зізнаюсь чесно, спілкуючись з людьми, багато хто так і розповідає. Каже, оця типоравська фарба, смачна ранкова кава і свіжі новини, ну що може бути краще? Тобто якраз наше життя – це пізнається в дрібницях. І ці дрібниці приносять задоволення. І тому, на жаль, інтернет – це, от я би сказав, що це величезний об'єм інформації, місце, де багато інформації не фільтрований. А газети – це якраз ота інтелектуальна частина, яка дозволяє людям розвиватися. Побажаємо, звісно, щоб друковані видання ще довго і довго існували. Ну, а щодо подачі інформації, власне, наскільки змінилась подача інформації і зацікавленість читача? Змінилась і дуже змінилась. Тобто є якісь ключові речі, які зараз для нас в пріоритеті. Перше – це факт-чекінг, тобто ми мусимо перевіряти ту інформацію, яку публікуємо на сайті. На жаль, і в наших колег трапляються такі випадки, коли вони піднімають або там знаходять новини 2-, 3-, 4-річної давності і подають їх як свіжі новини. І це не завжди коректно. Чому? Тому що це вводить в оману читача. І найважливіше – це те, що ти відповідаєш за всі ті новини, які публікуються на сайті. І тому ти маєш бути впевненим на 100%, що вони відповідають дійсності. Друга – це підхід до подачі новин. Тобто, якщо, скажімо, декілька років тому читач читав все, то зараз він став більш вибагливим. Він читає лише якісь новини, які йому подобаються. І, звичайно, оперативність. Тобто ти мусиш бути в тренді, ти мусиш бути одним з перших для того, щоб тебе побачили. Тому, от, наприклад, ми часто практикуємо з колегами різні онлайн-трансляції в соціальних мережах, різні гарячі теми, які з'являються фактично в режимі онлайн на сайті. І це дуже важливо. Чому? Тому що читач це бачить, він це цінить, і тому він нам довіряє. Тобто принципи журналістики залишилися незмінними? Звичайно. Що найскладніше в професії журналіста для себе, для тебе особисто? Витривалість. Тобто, як би не було, це рух 24/7, нон-стоп, без будь-яких. В тебе немає часу ні відпочити, ні якось змінити свою обстановку. Ти завжди фактично перебуваєш у цьому вирі новин. І, на жаль, дуже багато людей, які не витримують такого навантаження. Я знаю багато людей, які закінчили факультет журналістики і вважаються професіоналами. Вони приходили до нас, працювали 2-3 тижні, місяць і розуміли, що вони просто не витримують. Тобто це величезне фізичне навантаження, це величезне психологічне навантаження. І не кожен готовий це прийняти, і не кожен готовий це подолати. Напевно, дуже важлива і робота в команді. Безперечно. Я скажу, що без команди ми б не вартували нічого. Є люди, які працюють в нашій команді по 10 років і більше, і це дуже важливо, адже якраз ті люди, на яких ти можеш опертися, і ти можеш бути впевненим, що вони зроблять все якісно. І для нас найважливіше в команді якраз те, щоб була оця згуртованість, командна робота. Тому що коли є командна робота, є і результат. Я дуже ціную тих людей, які поруч зі мною, адже завдяки ним нам вдається давати якісний продукт, який схвально отримує читач. Наскільки для тебе важливий фідбек? Тобто якісь коментарі, можливо, якісь запитання від людей? Ну, я раніше так практикував і зараз. Часто бувають такі моменти, коли я перебуваю там на якісь, не знаю, зустрічі або якісь події, і бачу, людина читає там, приміром, наш сайт. І
просто людина не знає мене, я не знаю людину, але я підходжу і просто завожу якусь розмову, кажу, що цікаво, чому читаєте, а що вам подобається, що не подобається. І це дуже важливо, адже якраз завдяки оцим відгукам читачам ти зможеш покращити свою роботу. І якби не було оцього взаємозв'язку, тобто якоїсь віддачі зі сторони читачів, то я скажу, що нам би було набагато складніше. Повірте, ми так само, як і всі інші, читаємо коментарі. Можливо, не завжди вони схвальні, можливо, не завжди ми з ними погоджуємося, але ми прекрасно усвідомлюємо, що, звичайно, скільки людей, стільки і думок. І тому тут немає нічого секретного в тому, що це, що ми намагаємося почути думку нашого читача і якось відреагувати на неї. І це важливо, я думаю, що це, що якщо медіа і журналіст не реагує на свого читача, то прийде той момент, коли читач просто розвернеться і не буде реагувати так само на медіа, тобто відмовиться від цих новин. Так, конкуренція зараз доволі велика, читач може обрати те, що до смаку. Ну, як, власне, реагуєш на негативні коментарі? А негативні коментарі – це так само позитив. Тобто тут залежить в першу чергу від самої людини і ставлення людини до цього всього. Якщо на початку ми, звичайно, якось сприймали болюче ці всі речі, не буду приховувати, чому, тому що, як би не було, люди пишуть, ми стараємося, а тут якісь негативні коментарі. І в якийсь момент, коли в нас почала активно рости аудиторія, я усвідомив, що, от, приміром, в нас в соціальній мережі Facebook зараз біля 105 тисяч підписників. Це величезна кількість людей. І, на жаль, ти не зможеш задовольнити усіх. Ти мусиш знайти ту золоту серединку, заради якої ти будеш працювати. Тому що, якщо ти будеш читати всі схвальні і всі негативні, звичайно, негативних на порядок більше, то ти просто закопаєшся в цьому всьому. І я завжди прошу і наших редакторів, і журналістів, щоб вони якось спокійніше реагували на критику, брали її до уваги, але не сприймали особисто на власний рахунок. Що головним чином впливає на популярність сайту, на твою думку? Я думаю, що передусім це якість новин. Тобто все залежить від того, яким чином ти подаєш їх. Видань, як ви вже сказали, дуже багато в Закарпатській області, передусім інтернет-видань. У нас перед кожними виборами з'являється як мінімум 5-10 нових інформаційних продуктів, які з'являються і потім тануть в лету. Тобто вони зникають, їх немає, а читачі цінують надійність тих, хто може доставити цю інформацію і хто буде дійсно відповідати за неї. Я скажу, що перед нами зараз дуже складні виклики, тому що, от, приміром, нещодавно аудиторія сайту склала за один день біля 380 тисяч людей. Це майже третина населення Закарпатської області. Це величезний показник. Якась, мабуть, була дуже резонансна новина. Звичайно, але якось так співпадає, що якщо резонансні, то одразу декілька може бути. Буває таке, що період тишини, коли немає нічого, а буває таке, коли прям вистрілює і всюди щось відбувається. І я вважаю, що якраз от читач цінує у нас ця збалансованість інформації. Тобто ми стараємося не займати чиюсь конкретну сторону. Я вважаю, що журналіст має об'єктивно висвітлювати події. Тобто найважливіше – це те, щоб не займати чиюсь сторону. Чому? Тому що в такому випадку ти переходиш на чиюсь сторону. І це неправильно. Ну, як на нашу думку, на думку колективу, з яким ми працюємо. Якщо аналізувати новини, все ж таки, про що люблять читати в Закарпатті? Це коронавірус, це, можливо, якісь кримінальні новини, це щось розважальне. Що саме? Чому саме віддають перевагу? Я б сказав, що, напевно, найбільш популярна тематика – це кримінал. Як би дивно не звучало, в Закарпатті він користується величезною популярністю. Стосовно проблематики коронавірусу, скажу, що на початку пандемії всі активно цікавилися. В якийсь момент ми помітили настільки несприйняття суспільством цієї пандемії, що ми змушені були переформатуватись і трошки зменшити ту кількість інформації. Але, відверто кажучи, як на мене, це величезний виклик для всього людства, і тому ігнорувати тему хвороби і тому подібне немає сенсу, тому що це стосується безпосередньо кожного з нас. Стосовно тематики, я думаю, що так само політика досить цікава. Тобто люди цікавляться політикою, на жаль, не часто ходять на вибори, але принаймні політичні новини вони читають. І, я думаю, і культура. Тобто, знову ж таки, це залежить від того, якого напрямку. Якісь такі лонгріди про цікавих людей, особистостей і тому подібне, дуже класно заходить наш читачів.
Яким чином ви визначаєте, власне, чи цікава ця новина людям чи ні? Тобто кількість поширень, кількість лайків, кількість охоплення, тобто що це має бути? Ну, передусім, коли підходячи до формування новин, то я скажу, що на даний момент ми вже опираємось на власний досвід. Тобто, розуміючи, що ми опублікували не одну сотню і тисячу новин, ми розуміємо, яка новина може викликати інтерес, яка може не викликати інтерес. Для нас основний критерій – це не вподобання чи поширення. Для нас основний критерій – це суспільний резонанс. Тобто, якщо ми бачимо, що, приміром, ми опублікували якусь новину, і є реакція, в тому числі, там, приміром, міської влади, обласної влади на цю проблему, то це означає, що ми не дарма це зробили. І я вам скажу, що я радію, і чесно, мені подобається, коли до нас звертаються читачі, дякують за те, що, приміром, ми описали якусь проблему, і вона була вирішена. Це важливо, адже це головне завдання журналіста – допомагати людям. Ну що ж, я сподіваюся, що твоє видання, власне, як газета, друковане видання, так і сайт PMG.ua буде ще багато-багато років тішити свого читача, точніше, навіть глядача. Тому що я так розумію, що останнім часом от якісь стріми ви робите, якісь… Багато мультимедійного контенту. Тобто ми зараз робили проект про третій сектор Закарпаття, про громадські організації, про успішний їхній досвід. І ми стараємося давати різнопланову інформацію. Тобто це має бути не обов'язково лише текст. Це може бути фото, це може бути відео, це можуть бути якісь інші речі, які в комплексі дають якісний продукт. Дякую за те, що прийшов, завітав до нашої студії. Дякую вам за запрошення. Ну, а нашим шановним глядачам хочу сказати, побажати гарного дня. До зустрічі на цьому ж каналі.